Слава Богу. О, Голгофо, я тебе не бачу. Та й чи буду бачити коли? Ти, напевно, ще сьогодні плачеш за Христом, якого розп'яли. Я іду у помислах до тебе і з гріхом вступаючи в двобій, відчуваю на душі потребу низько поклонитися тобі. Може, тут, сягаючи вершини, де віки з вітрами гомонять, я почую стомлене «звершилось» і сприйму як Божу благодать. І життя, що вже надміру сіре, враз освітять чисті небеса, і до серця доторкнеться віра, Дух Святий, що творить чудеса. І прийде так легко, світанково, вже згори народження моє, о, Голгофо, з іменем Христовим образ твій для мене постає. Хоч тебе ні разу я й не бачила, та й чи буду бачити коли, все одно задумаюсь і плачу. Тут Його, Ісуса, розп'яли, Він за мене у нелюдських муках смерть прийняв, здолавши силу зла. О, Голгофо! Може, тут, на перехресті світу, у недремній пам'яті сторіч, я прозрію і побачу світло, що розвіє наді мною ніч. Зможу душу спрагло оросити життєдайним золото дощем, щоби вічною бути, як Спаситель, прославляти ще Його і ще. Амінь.